сучасніше медичне обладнання, комфортні умови, якісні харчі та цілодобовий нагляд. Науколиці Виноградова відкрили найсучасніший в Україні центр контролю за безпритульними тваринами. Це потужний проект транскордонного співробітництва, який вдалося реалізувати по програмі «Польща, Білорусь, Україна». Когда-то, когда мы начинали писать проект, была поставлена задача сделать так, чтобы центр был не хуже, чем в Западной Европе. То есть для того, чтобы можно было показать, как это может быть здесь, и что это может быть и в Украине, может быть, там не хуже, чем, не знаю, в Берлине или в Лондоне. Наразі тут утримують понад сотню собак. На території притулку, окрім вольєрів, є карантинне відділення, операційний блок, ветеринарна клініка та місця для вигулу чотирилапих. Такий центр, наприклад, є хорошою базою для підготовки професіоналів. Для того, щоб ребята молоді після обучения шли не в поле какие-то операции делать там или на коленке, а шли и пробовали работать с оборудованием, вот тот же лапароскоп, который у нас есть, что надо научить, и потом уже ветеринар, который будет уметь это делать, он сможет научить каких-то фельдшеров, которые потом тоже получат уже высшее образование медицинское и тоже смогут работать, проводить операции. Центр загальною площею близько 180 квадратних метрів розташували на околиці Виноградова. Для реалізації проекту було виділено понад 600 тисяч євро грантових коштів. Центр оснащений найсучаснішим медичним обладнанням та технікою. Згідно з європейськими вимогами, тут планують надавати послуги з ветеринарної хірургії, стоматології та рентгенології. Если вы видели какую-то опухоль, либо что-то не нравится ветеринару, что-то может рассмотреть на УЗИ, но УЗИ – это УЗИ. Есть возможность, опять, небольшое отверстие, камеру, и на цветном мониторе увидит, что за опухоль, либо что с органом, если есть в этом необходимость. Но, конечно, в целом для людей используют активно, а насколько мне известно, я опять могу, насколько мне известно, четвертый в Украине комплект для ветеринарии. Харчуються собаки добре, згідно за графіком, два рази на день. Зазвичай зранку їдять сухий корм, ввечері для них готують каші із додаванням курячого м'яса. В залежності, при загрузці порядка 20 кг йде сухого корму для дорослих собак. І в залежності від того, коли скільки щенків, кілограм-два сухого корму для щенків. Вечером, на вечір у нас вариться каша, у нас йде 8 кг шей куриних. 8 кг риса, кілограм ячневої каші, кілограм пшеничної каші. Все це варяться, і вечором вони, відповідно, їдять кашу. Собаки потрапляють у притулок за різних ситуацій. Декого працівники центру виловили на вулицях Виноградова. Когось сюди підкинули, а дехто втратив свою родину, тому опинився у центрі. Є серед них як породисті собачки, так і змішані та без породи. Попри хороші умови проживання, кожен з них з нетерпінням очікує на нову родину. Є ситуації, коли люди вмирають, обычно тоді із мерії дзвонять і говорять, така ситуація, умер чоловік, або сусіди, так теж буває, дзвонять і кажуть, слухайте, от жив чоловік, умер, залишилась собака, заберіть, будь ласка. Така собака на вулиці сама не виживе, ми, звісно, забираємо і вже обратно її не виселимо, поки не либо не знайдемо їй нового хазяїна, либо так і живе у нас. Є вже собака, особливо в возрасті, понятно, вже живе і живе. Але тварини сподіваються, працівники центру тут довго не затримуватимуться, хоча і створені усі умови. Адже опісля їх обстеження, вакцинування, лікування та стерилізації чотирилапом шукають господарів, розміщуючи оголошення в інтернеті. І віддаватимуть вже здорових собак тільки у хороші руки.